Всем привет, с вами Александр Высочанский, компания Грили. Сегодня у нас в гостях наш хороший друг и постоянный клиент Юрій Рихлик. Привіт. Привіт. Радий бачити. Ми йдемо дивитися щось нове. Мені Саша дзвонить і каже, тут є щось нове, прийди, тому що я і так знаю майже весь магазин, але сьогодні як у нас? Гриль-зона? Сьогодні у нас гриль-зона. Гриль-зона. Пішли. Воу! Гриль-зона. Окей. Що це таке взагалі? Розкажи. Яка емоція в тебе, коли ти бачиш це все? Хочу додому, яка в мене емоція. Я хочу отаке мати в себе вдома, тому що в мене грилі, хоча їх аж 3, але набагато менших. У мене 3 газові грилі. От, це відео буде дивитися моя дружина. У мене 3 грилі газові. От, в мене мийки нема, в мене камаду нема, в мене отаких штук. Ні, таке є, але не в гриль-зоні. Я хочу таку штуку додому, але для неї треба дім приватний, правильно я так розумію? На самом деле не обязательно частный дом, можно это реализовать даже в квартире. У нас есть опыт реализации подобных вот вещей в квартирах. Серйозно? Да. Є витяжка? Так. І в принципі без проблем. Да. Круто. Який розмір має бути витяжки? Наша вона отут, наприклад, да, якщо гриль тільки тут? Зонд почему такой большой в нашем случае? Потому что у нас есть еще здесь боковая горелочка. По поводу вентиляционной системы, она считается индивидуально в каждом случае, потому что разные размеры помещения, разное оборудование используется. И воздух нужно не только забрать, а нужно еще его и подать. Зонд можно декорировать в зависимости от требований интерьера. Щось написати. Да, можно написать, можно нарисовать, можно его обклеить, можно зашить в гипс. Также здесь жироулавливатель, очень легко за ним ухаживать. Я пам'ятаю по програмах ревізора, як там часто що миється і пальчиком оп, і там вже купа всього. Це бетон, да? Чи Да, це? это... Чи гіпсокартон? Нет, это бетон. Это один из вариантов реализации подобных кухонь. Может быть металлический каркас, может быть бетонный каркас. Каркас из дерева. Обычная кухня, которую мы привыкли видеть там в каждой квартире. Некоторые производители сертифицированы именно для использования с деревянными конструкциями. Да, они находятся еще в одном там специальном каркасе, который и предотвращает вот эти всі возгорання. Але тут гриль якийсь інший, без оцих бокових поличок. Тобто мій гриль не вмонтується в таку штуку, якщо в мене от класичний дворовий, та, називаємо так? Есть варианты вмонтирования, но не совсем удобно потом ухаживать за ним. А, це для жиру. Да, у тебя сзади, либо же сбоку. Тобто виробники мають окремо звичайну лінійку і лінійку для гриль-зони. Да, такой же гриль есть отдельно стоящий на колесах, в той же самой комплектации, в тех же самых размерах. Мене цікавить оця штука насправді, тому що я готую на терасі, в мене є мінімальний столик для там нарізки або щоб просто поставити миски, і власне гриль. Мені не вистачає дуже мийки, от прямо от чесно, от помити швидко овочі, треба йти на кухню, мити овочі, знову з тими овочами, які скапають ще мокрі, ти йдеш на терасу, щоб їх там нарізати або ще щось. Тому мийка це в принципі must have. Мойка может быть любого размера, можно оставлять так, как есть, можно встраивать каменную, можно встраивать нержавейку, то есть это вот история, она делается абсолютно любого форм-фактора и размера. Як воно все стікає? Есть доступ, и при необходимости можно без проблем обслужить мойку. Тільки я би хотів отут вільне місце, башню з кегом з пивом, домашню, от своє. Можна це зробити? Ну, просто ти приходиш, тут готуєш, тут налив і пішов. Можно? Да, можно, конечно. Модули могут быть абсолютно разные в зависимости от требований. Под мусорное ведро, как в данном случае, могут быть выдвижные ящики, распашные двери. Я бачу, є просто камінь. Тобто наверх на бетон ще можна покласти камінь, чи що можна зробити? Поверхность может быть с камня, с дерева, с пластика. Любой цвет в зависимости от требований дизайна. Добавляется пигмент в процессе производства,
И он изначально уже даже будет и внутри того цвета, который тебе нужен. А у вас хтось замовляв рожевий бетон? Последний заказ у нас красный. Вся гриль-зона червоного кольору? Да. Я підозрюю, яйця також вибрано не зелене. Да? Так що вже чи на контрасті брали? Там будет немножко другой гриль, там даже встроен мангал. Ух ти. Як ти, до речі, ставишся до мангалів? К мангалу отношусь абсолютно нормально. Я также долгое время готовил на мангале. С точки зрения приготовления, конечно, это не так будет вкусно. Ну, просто по-іншому. Вкусно, да, и классно, как на гриле, но это все имеет право на жизнь. Если мы выкладываем на мангал, снизу идет тепловой удар. Так. И пока мы не покрутили, возьмем шашлык. Пока мы не покрутили вот вокруг, то есть до 40% сока мы с него потеряли. Так. То есть если мы готовы вот к таким потерям, то в принципе как бы мангал имеет право Хоча, на чесно жизнь. кажучи, єдине, що я готував шашлики на грилі, це було смачно, але воно не так, як в дитинстві. Ты знаешь, я сделал недавно шашлык в керамическом гриле. Так. Я бы сказал, это мини вот такие стейки, да, мини-сочные стейки, вот эти шашлычки. І він от такого кольору і буде, власне. Да. так? Это красная гриль-зона, да, красного цвета. Дуже круто. Це мангал. Де гриль? Будет встройка только угольный. Вугільний і вмонтований? Да. Серйозно? Да. Есть прослойка, которая термостойкая, и как бы это все решается. Дуже круто. Что такое для меня как бы процесс приготовления в первую очередь? Это удовольствие, да, от того, что ты делаешь. Я бы разделил приготовление на две части. Все, что до полукилограмма весом Так. и до получаса приготовления, это газовый гриль. Я думаю, ты со мной тут согласишься. Так, однозначно. Это Ну, в стейки, принципе, я так и овощи, роблю. да. Пришли к тебе гости, и ты за 20 минут уже реально их накормил, они все в От шоке. В цьому великий кайф газового гриля, що до мене заходить компанія, там 10-15 людей. Дружина каже, я не встигла нічого зробити, і каже, і зимова. От, і я швидесенько на грилі роблю все. При тому, що в мене троєчка, і мені вміщається і овочі, і м'ясо, і якийсь там лавашик зробити, чи сулугуні в тісті. Сулугуні в тісті. Окей, а вугільні, керамічні, так? Угольный гриль. Так. Все, что свыше полукилограмма и получаса приготовления, это уже удел керамического гриля. Почему? При температуре 200 прикладываем руку к керамике и к металлу. Если мы прикладем к металлу, будет ожог. Керамики не будет, по-разному отражается тепло, по-разному передается на продукт. Соответственно, как бы вкус будет на длительных термопроцессах, вкус будет кардинально разный. Ты наверняка слышал «вкусно, как с бабушкиной печи». То есть это фраза, которая... Це майже там... то, да? Це як в бабці, тільки в сучасному вигляді. Это чуть-чуть, не то чтобы чуть-чуть, это усовершенствованная бабушкина печь. Це для, там, не знаю, гомілки, да, великої, реберець, чогось, ну, супервеликого м'яса. За 20 минут мы Да. отдаем стейки, овощи. Так. Сюда идет закладка чего-то большого. То есть неважно, это там целая курица, целая индейка, либо там 5-килограммовый какой-то большой кусок Так. хорошей говядины. И в конце вечера ты просто уже убиваешь всех наповал. Воно мені завжди подобалося, ці всі яйця, як їх в народі називають, різних кольорів, окей. Але в мене питання, воно може розбитися, мені дуже шкода, бо в мене руки крюки. Производитель дает гарантию на 100 тысяч перезапусков. То есть это очень крепкая керамика, то есть ее не так просто еще разбить. Зараз, якщо кожного дня, це 365, на 10 років 30, і на 30, 30 років кожен день можна запускати, плюс-мінус. Да, Ну, або все життя, якщо не кожен день. да. Офігеть, ну це дуже круто, насправді. Мені нема що сказати, мені залишається збирати на свій будинок спочатку гроші, тоді зробити терасу якусь в цьому будинку, а тоді вже покликати тебе. Я думаю, що ти намалюєш все, як має бути. Я хотів би холодильник, я хотів би мийку, я хотів би 2 грилі, при тому, що ну, газовий це обов'язково, бо це моє улюблене. І, мабуть, що все-таки керамічний, якщо вже звичайний вугільний нема толку, тоді вже кераміку. І я хотів би цю вежу з півасиком і заначку від жінки. Ти мені будеш, коли проєктувати гриль-зону, спроєктуєш заначку. Окремо. Окей. Круто. Дякую. Дякую. Дякую велике. Отак.